Про роботу газової компанії у час війни, чи вчасно волиняни сплачують за платіжки, за газ, і, в принципі, про роботу і про модернізацію газових систем будемо говорити сьогодні у програмі «Актуально». Мене звати Наталка Коваль, вітаю вас. Разом зі мною в студії технічний директор компанії «Волиньгаз» Дмитро Кукоба. Вітаю вас сьогодні у нашій студії. Вітаю вас також, вітаю наших телеглядачів. Дуже приємно за запрошення. Власне, перше, що хочу запитати, як змінилася ваша робота через війну? Бо знаю, що наприкінці року усі дуже багато планів будували, що мають зреалізувати, виконати і зробити. Чи все вдавалося у вас, чи все-таки якісь певні процеси довелося відтермінувати? Так, звичайно, 24 лютого внесло корективи в нашу роботу. Як в самій роботі, так і в самому колективі, в співпраці між колегами. Звичайно, довелося витратити деякий час на адаптацію. Десь приблизно 3-4 тижні ми разом з населенням, переживали цю всю ситуацію. Відбувався процес адаптації до роботи, вибудовування нових шляхів реалізації планів. І під кінець березня місяця ми як вже повернулися, скажімо так, до планомірної роботи, почали відновлювати співпрацю зі споживачами по повірці лічильників, по контролю показників, по роботі з оплатою за послуги. Відповідно, на повному ходу, скажімо так, на сьогоднішній день вже повернулися до виконання програми розвитку та модернізації системи газопостачання, яка запланована на 2022 рік. Тобто, практично вже на сьогоднішній день вже в строю, на повному ходу. Про цю програму ще пізніше обов'язково поговоримо, але ще хочу поговорити про заяву, яка буквально нещодавно була опублікована на вашій сторінці у Фейсбуці, яка була пов'язана з повною відмовою від радянських та російських технологій та про укладання так званих багато договорів, бачила там близько 130 із європейськими компаніями. Що до цього моменту, от які технології радянські чи російські в принципі використовувались? Нам, звичайно, як одній із держав бувшого СССР, дісталася спадщина. Вона була як конструкторська, так і технологічна у виробництві. Відповідно, те все обладнання, яке було запроєктоване ще під час СССР, воно ще мало місце вироблялося на території України, навіть до початку 2000-х років, за тими кресленнями, розробками, технологіями складання, розробки матеріалів, всього іншого. Але за часи експлуатації ми вже почали для себе відмічати, що є певні недоліки, і з цими недоліками потрібно якось працювати. Тому десь приблизно 3-4 роки тому в співпраці з нашими колегами з інших підприємств і під брендом регіональної газової компанії ми почали розглядати можливість залучення на територію України обладнання європейських виробників для того, щоб підвищити якість газопостачання, покращити умови експлуатації цього обладнання, зменшити експлуатаційні витрати в той же період. Бо, відповідно, це обладнання, яке роками вироблялося в Європі і постійно вдосконалювалося, воно мало вищий технічний рівень в порівнянні з тими розробками, які нам досталися в спадщину, скажімо так. Тому почалася співпраця, почалось залучення виробничих продукцій. В зв'язку з цим на території України у нас були побудовані, теж на території на наших компаній були побудовані заводи по випуску пунктів редукування газу, по випуску вузлів обліку газу. І це все на базі італійського обладнання, датського обладнання, бельгійського обладнання. Тобто широкий спектр європейських виробників. А загалом в Україні багато виготовляють газового обладнання? Загалом, так, звичайно,
Ну, якщо брати в цифрах, то за рік три заводи виробляють приблизно 1000 одиниць пунктів редукування газу. Це покриває практично потребу всіх 20 підприємств, які знаходяться в співпраці з регіональною газовою компанією. Ну і також залишається якась частина пунктів редукування, які можна реалізувати для інших компаній, які не знаходяться в бренді РГК. Зараз ці заводи не постраждали? Заводи не постраждали. Заводи знаходяться у Львові, у Вінниці і в Дніпрі. Вони працюють на сьогоднішній день на повну потужність. Була єдина у нас є, скажімо, база продакшена, яка виробляє спецодяг, знаходилася в місті Суми. Там була тимчасова призупинка виробництва, але на сьогоднішній день вони відновили повністю роботу і вони забезпечують всі наші підприємства спецодягом, спецвзуттям. Ну і додатково там на потреби Збройних сил на сьогоднішній день виробляють продукцію, плюс спецодяг для інших галузей, крім газової, також вони націлені на ці моменти. Хочу запитати вже, або, можливо, з темою війни, так би мовити, трішки закінчити. Чи не розслабилися люди під час неї з сплатою платіжок, тим більше, коли говорили про те, що можна штрафні санкції не будуть діяти. Чи люди все-таки сплачують вчасно, чи ні? І чи є гроші, власне, за що ремонтувати і проводити ті роботи? Ну, доволі слушне таке запитання, дійсно, в нинішніх умовах. Насправді, на території Волинської області споживачі дуже свідомо ставляться до сплати комунальних послуг. У нас на сьогоднішній день ми маємо рівень сплати 95 і вище, ну, тобто місяць до місяця там 95-98%. Так, дійсно, у нас є проблематика з деякими споживачами, які несвідомо ставляться до проплат, тобто вони вважають, що на сьогоднішній день можна не сплачувати послуги за розподіл газу. Ну, що я можу сказати? Це просто несвідомий вибір тих споживачів, оскільки всі надходження від розподілу газу, вони вкладені в тариф, вони розподілені, розставлені таким чином, що ми там частину використовуємо на фонд оплати праці, да, частину використовуємо на паливно-мастильні матеріали і значну частину використовуємо на програму розвитку системи газопостачання для відновлення роботи, для покращення безпеки газопостачання споживачів заміною тих же ж пунктів редукування газопроводів, будинкових регуляторів, да, заміною лічильників. Тобто це все вкладено в послугу розподілу. Якщо повернутися до того, з чого ви починали, власне, про програму, що вже і про модернізацію, в принципі, і газорозподільчих систем, і, в принципі, мережі, що вже зроблено і скільки грошей вкладено? Якщо взяти статистику, наприклад, останніх 3 років, то по Волинській області загальне вкладення приблизно 72-73 мільйони гривень в систему газопостачання. Це програма розвитку, яку ми затверджуємо кожного року в Національній комісії з теплоенергетики. Да? Загальні заходи, які передбачаються в програмі, тобто це заміна газопроводів, це відновлення роботи шафових пунктів, модернізація пунктів редукування газу більш потужних, ГРП, ми їх так називаємо, відновлення роботи станцій катодного захисту, бо це необхідно для захисту підземних газопроводів сталевого матеріалу. Також ми в кожній програмі передбачаємо заміну будинкових регуляторів у споживачів, саме ті, які виходять з ладу. Заміну лічильників передбачаємо в кожній програмі.
так, щоб в цифрах, ну, наприклад, за 3 роки ми замінили приблизно 20 тисяч лічильників у побутових споживачів. Приблизно 2 тисячі будинкових регуляторів замінили у побутових споживачів. Тобто саме там, де є проблеми, от ми це для цього передбачаємо. Крім того, вкладаємо заходи в план розвиток для покращення умов праці наших працівників, а саме використання в роботі приладової техніки. Тобто вже, наприклад, пошук витоків газу здійснюється не старими методами, такими як обмилювання, да, пошук там на, є такий ще метод органолептичний називається, да, тобто це на запах виявлення витоку газу. Це застарілі технології, да? Тобто ми дивимося вперед і передбачаємо кошти на сучасні прилади, які дуже швидко дозволяють виявити витік газу і потім зреагувати на це, ліквідувати його. До речі, ви згадали про витік газу. Знаю, що мобільні лабораторії теж їздять по області і визначають, де щось не так. Як це працює і чи, в принципі, давно воно є? Так, дійсно, є мобільні лабораторії, які ми залучаємо до роботи на території нашого підприємства. Сам склад мобільної лабораторії дуже-дуже простий. Це на базі автомобіля там, Toyota Hilux, наприклад, яка має високу прохідність по території, змонтована мобільна установка для аналізу і виявлення витоків газу французького виробництва «Газомат». Дане обладнання дозволяє в процесі руху автомобіля зловити найменші концентрації газу, які виявлені в радіусі 8 метрів від автомобіля, зафіксувати, чи дійсно це природний газ, бо територія Волинської області славиться заболоченими місцевостями, да, тобто може бути болотний газ або газ, виявлений там від продуктів розпаду органіки, тобто це не наша парафія, да, ми шукаємо саме природний газ, виявляємо. Відповідно, у разі виявлення лабораторією приблизного місця витоку газу відбувається фіксація на карті цієї точки, спрацьовує сигналізація в машині, да, саме тої лабораторії, що сповіщає про можливий витік газу. І вже потім бригада зупиняється, яка складається там з 2 чоловік, вони вже потім виконують більш детальне обстеження локації і точне виявлення місця витоку газу. Після чого телефонують на 104 і далі подальше спрацювання. Ще цікаво, чи це проводиться от планово, тобто на сьогодні маємо обстежити 50 кілометрів там мережі. Чи, наприклад, це за дзвінком людей, коли там є якийсь запах чи тому подібне? Ні, насправді робота відбувається планово. За дзвінком не вийде, бо ми насправді залучаємо лабораторію з іншого підприємства. На сьогоднішній день у нас працює лабораторія з Львівгазу. Крім того, такими лабораторіями, які кущами закривають роботу, забезпечені ще Чернівцігаз, Житомиргаз забезпечені, Харківгаз забезпечені такою лабораторією. Вони кустами закривають там роботу по інших підприємствах. Це однозначно планова робота. Метрика по роботі лабораторії і аналогічній роботі бригад, які займаються діагностикою газопроводів, дуже цікава. Насправді лабораторія пришвидшує роботу приблизно в 10-15 разів. Якщо бригада може обстежити орієнтовно там до 4 кілометрів газопроводів, це ретельно, якісно, з виконанням всіх процедур, то мобільна лабораторія може виконати обстеження до 50-60 кілометрів протягом дня і мати той самий результат, але менші витрати, відповідно, на... Ще повернути до того, що ви сказали, 72-73 мільйони гривень, за скільки часу витратили на модернізацію мережі? За 3 чи 5 років? Це за 3 роки. За 3 роки. Це за 3 роки. Скільки ще потрібно грошей і що ще потрібно замінити, аби повністю оновити систему?
Ну, це вічне питання, можна і так сказати, бо насправді визначити, поставити межу, скільки дійсно потрібно для повної модернізації, на сьогоднішній день немає можливості, але ми робимо кроки в цьому напрямку і намагаємося спланувати свою роботу на підставі проведення розрахунків, проведення аналізу роботи системи за попередні періоди, проведення аналізу технічного стану мережі. Саме цікаве в цій роботі – це застосування, наприклад, програмного такого комплексу «Сімона», який дозволяє зробити як перевірочні, так і конструктивні розрахунки по системі і розробити плани оптимізації мережі. Оптимізацію ми передбачаємо в тому, що будь-які наші вкладення в розвиток системи дозволяють скоротити виробничо-технологічні втрати, дозволяють скоротити втрати на експлуатацію самої мережі. Бо саме ці втрати, вони є одним з пунктів витрат, які йдуть в тариф. Тобто це ланцюгова реакція. Наша ціль – оптимізувати мережу, щоб зменшити втрати, відповідно, щоб зменшити тариф на розподіл для населення в послідуючих періодах. А вже давно користуєтесь цією програмою? Десь приблизно також, да, 3 роки. 3 роки користуємося і виконуємо постійні розрахунки. На підставі цих розрахунків частину заходів вкладаємо в інвестиційну програму, в план розвиток. Для прикладу, якого характеру саме модернізації відбуваються, це, наприклад, повна заміна всіх будинкових регуляторів у споживачів з заміною відключаючих пристроїв, з заміною частини ділянок газопроводів, тобто саме тих, які впливають на виток, створюють потенційно витоки газу. Такого плану модернізація є. Потім є другий варіант, наприклад, це повний демонтаж всіх будинкових регуляторів з встановленням пункту редукування газу і переведенням всіх споживачів на низький тиск. Тобто заміна категорії газопроводу з середнього на низький тиск. І оце все, що ви розповідаєте, оптимізація, модернізація, називається редизайн. Бо я бачила, знову ж таки, на вашій сторінці у Фейсбуці, що дуже часто пишуть заголовок, що там редизайн того-то, того-то. І я насправді спочатку подумала, що може там колір труб змінили, чи ще щось таке. А це йдеться про велику заміну всього і оцю програму, яку ви згадували. Тобто це так правильно називати. Да. Саме редизайн – це таке новітнє слово для нас, да, але воно в собі несе саме сенс оптимізації з метою зменшення витрат. Ще хочу з вами обговорити одну тему, це про водень і, в принципі, його застосування. Знаю, що вже пробували його використовувати і регіональні компанії газові. Хочу поговорити про новий крок, про те, що це може відбуватися і вдома у споживачів, і там, і коли там вони щось готують, чи ще щось таке. Розкажіть детальніше про це і, в принципі, хто ще такою системою користується. Насправді, да, історія з водним, співпраця в водневих проєктах почалась 2 роки тому. Волиньгаз на рівні з ще чотирма підприємствами підготувались технічно, нормативно, побудували полігони для випробування. Наші знаходяться в Рожищі. Полігон. І саме на цих полігонах почались перші випробування 2 роки тому, перші випробування газоводневих сумішей з метою розуміння, як співпрацює газоводнева суміш з матеріалами, як потрібно діяти персоналу в разі там виявлення витоків газу, так.
Ну, яка подальша, в принципі, взаємодія газоводневої суміші з металом, з поліетиленом, бо підземні газопроводи дозволяються з поліетилену прокладати. Тому от це був перший етап випробувань. Минулого року ми провели черговий етап випробувань. Це вже був добудований полігон і встановлене обладнання РГК Production, декілька шафових регуляторних пунктів і два вузли обліку газу. Також перевірялася робота даного обладнання на газоводневій суміші. Визначались режими роботи, визначалась герметичність. Все це проводилось під чітким, скажімо так, наглядом аудиторської фірми Veritas. Це відома європейська фірма, під наглядом наукової колегії, яка на сьогоднішній день співпраці з регіональною газовою компанією вибудовує шляхи впровадження водню в масове застосування в Україні. Тому от такі попередні наші етапи були. Цього року ми плануємо провести вже більш серйозні наближені випробування до споживача, скажімо так. Ми добудовуємо полігон і будемо проводити випробування використання газоводневої суміші на побутовій газовій плиті. Тобто саме приготування їжі, випікання хлібу, і при цьому всьому буде однозначно відбуватися науковий контроль за цими всіми процесами. Чому водень варто застосовувати? Це економніше, екологічніше? Чому? Ну, насправді, я думаю, всі потроху чули з різних сторін таке поняття, як декарбонізація, да? Заміщення енергетичних ресурсів. Ну, по суті, водень – це один з альтернативних ресурсів, який може частково замістити природний газ. Особливо в нинішніх умовах, да, у нас основне постачання природного газу відбувалося з країни-агресора. Да, на сьогоднішній день ці всі зв'язки розірвані. Ми споживаємо газ власного видобутку і відповідно шукаємо інші шляхи забезпечення енергетичним ресурсом наших споживачів. І водень – це одна з альтернатив. Чи потрібно мережі газові якось доводню готувати? Бо я знаю, що там в герметичності є нюанси, бо різна щільність цього. Саме так. От попередньо, декілька хвилин тому, ми розмовляли про редизайн. Так? От редизайн, по суті, це передуючий крок перед масовим використанням водню. Тобто редизайн нам дозволить в процесі оптимізації мережі підготувати її таким чином, щоб ми могли з найменшими потім витратами впроваджувати водень, використовувати його, транспортувати до кінцевого споживача. Тобто така наша основна мета. В чому основна задача редизайну, в принципі, полягає в тому, щоб застосувати більш якісні, щільніші матеріали, що дозволить, ну, реально в більшій кількості без втрат розподіляти газ споживачам. Якщо ці випробування пройдуть успішно і от все вдасться, то коли от до масового споживача вже він буде доходити і оце може змінитися? Якщо розглядати це питання з нормативної сторони, тобто нормативної бази готовності, да, то я думаю, це ще декілька років пройде. А якщо розглядати з технічної, тобто на сьогоднішній день європейські споживачі в Європі, да, вже використовують газ, газоводневу суміш в своїх домоволодіннях. Тобто технічно ми можемо застосувати ті технології, просто їх привезти, змонтувати і використовувати тут. Але нам ще потрібно нормативно дійти до застосування водню в Україні. Я уявляю, як наші телеглядачі дивляться і думають, яка ж то буде ціна на ту суміш газово-водневу? Чи вона підвищується, чи зменшиться, чи залишиться на рівні?
Складно сказати, є своя специфіка у виробництві водню. Насправді він на сьогоднішній день добувається з води шляхом електролізу. Тому сказати, яка остаточна буде ціна, невідомо. Але в той же час я хочу сказати, що це дасть свої плюси в частині заміщення частини, ну, природнього газу під час розподілу споживачу, дасть свої плюси в частині того, що водень буде при змішуванні з природним газом готувати такого рівня калорійну суміш для спалювання, що газовикористовуюче обладнання буде мати кращий виробіток, кращий рівень віддачі тепла, скажімо так. Тому що є, ну, реально є в Україні такі родовища, які перенасичені калорійно, перенасичені важкими газами, да, там пропаном, бутаном, це збільшує калорійність газу, але насправді газоспоживаюче обладнання не готове для прийняття такої калорійності газу, бо це потрібне додаткове підмішування повітря. Водень буде підготовлювати газ саме в тій концентрації, в тій калорійності, яка потрібна для нормального спалювання на газоспоживаючому обладнанні. Тому в цьому буде дуже, дуже хороший ефект для споживачів і для нас також. І кажете, що в Європі вже споживачі будь-які, тобто навіть в своїх особистих домоволодіннях, як ви сказали, користуються такою сумішю? В побутових потребах використання є, але вони поодинокі і вони ще не набули широкого вжитку. Для промислових використань, тобто для заводів, там, да, для невеликих підприємств, таке використання однозначно є, тому що про це навіть свідчить великий запас водню, який є в Європі, а він створюється тільки через те, що є великий виробіток електроенергії. Її немає куди дівати, вона не може бути збережена, так, тому її просто перетворюють в водень і в танкерах зберігають для послідуючого періоду. Гаразд, дякую вам за цю розмову, дякую, що роз'яснили про цю водневу систему, як вона працює. І знаєте, кілька днів тому спілкувалася з комунальниками, які тут в Луцьку ремонтують дорогу і кажуть, ремонтуємо, бо точно знаємо і віримо в перемогу, що вона буде скоро і нам треба буде потім це робити. То не будемо відкладати на завтра те, що можна зробити сьогодні. І тішуся, що ви також зараз займаєтесь модернізацією і в цьому році, попри війну, попри якісь труднощі, але продовжили це робити. Дякую вам. Нагадаю вам, наші Дякую. Телеглядачі, що гостем студії був технічний директор компанії «Волиньгаз». Залишайтесь з 12-м каналом. У нас лише достовірна інформація і все буде Україна.